Підірвали колії, пустили військовий потяг окупантів під укіс. Деталі успішної спецоперації на залізниці під Токмаком. Перед світанком 26 жовтня 2025 року на залізничній ділянці між тимчасово окупованими населеними пунктами Чернігівка та Стульневе Бердянського району Запорізької області пролунав вибух. Внаслідок успішної спецоперації представників руху опору російським загарбникам ворожий потяг, забитий військовим вантажем, пішов під укіс. Результатом операції, спрямованої проти військової логістики московитів, також стало пошкодження близько 70 метрів залізничного шляху. Рух паралізовано. Уздовж і поперек покручених колій опинились 1 локомотив, 3 залізничні платформи та щонайменше 9 вантажних вагонів ворожого військового поїзда. Рух опору російській окупації діє. Збройна боротьба триває. Слава Україні! Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Railway sabotage near Tokmak. Resistance fighters derail Russian military train. Before dawn on October 26, 2025, a powerful explosion rocked the railway section between the temporarily occupied settlements of Чернігівка and Стульневе in the Бердянськ district of Запорізької region. As a result of a successful special operation carried out by members of Ukraine's resistance movement, a Russian military train loaded with supplies and equipment was derailed and destroyed. The operation, aimed at disrupting the enemy's military logistics, also caused severe damage to around 70 meters of railway track, completely halting movement along the route. Among the wreckage scattered across the twisted rails were 1 locomotive, 3 railway platforms, and at least 9 cargo wagons belonging to the Russian occupying forces. The resistance continues to strike the occupiers. The armed struggle goes on. Glory to Ukraine. Defense Intelligence of Ukraine.